Покрадання квітів до Дня Незалежності України проводилось біля Центрального парку меморіалу скверу Козицького. Героя Небесної Сотні також покрадених квітів було. Квіти порожнілі також і на меморіал слави на Козицького воїнам Великої Вітчизняної війни. Це певно квіти від Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницької обласної ради. Якраз таємно, бо тому що карантин, коронавірус. Коронавірус, карантин продовжений до 31 серпня 2020 року.